Росіяни, як на долоні. Дніпровські волонтери передали бійцям ЗСУ розвідувальний дрон. Кошти зібрали на благодійному ярмарку. Там покупцям пропонували сувенірні танки, годинники, брелоки. І все це з відстріляних гільз. Дніпряни так надихнулися лотами, розповідають організатори, що не помітили, як зібрали майже 130 тисяч гривень. На ці гроші і придбали бойову пташку. Як передавали та куди полетить безпілотник, Анастасія Вільхова розповість. 100 тисяч на благо. Такий найбільший донат на Mavic від пана Дениса. Він – власник підприємства пакувальних матеріалів. Благодійність чоловік практикує не вперше. Під час війни на потреби військових передав уже понад мільйон гривень. Ми завдяки нашим Збройним силам та завдяки українській добровольчій армії якось можемо і працювати. Я вважаю, що на сьогодні кожен бізнес повинен, який працює, по можливості допомагати. Тому не став я осторонь цього стояти і по можливості я допомагаю завжди. От тому задонатив цю суму. Задонатив на дрон і центр збору крові «Біофарма Плазма». Люди, які здавали плазму, свою винагороду у 300 гривень перераховували у благодійний фонд «Центр допомоги переселенцям та армії». Люди приходять до нашого центру на донацію плазми, здають плазму безкоштовно. А ті гроші, які повинні були отримати за свою донацію, вони перераховують на рахунок благодійного фонду на потреби ЗСУ. І от завдяки цим донорам у нас назбиралася сума 11 тисяч гривень. На виручені кошти фонд придбав квадрокоптер DJI Mavic 3. За словами волонтерів, він простий у використанні, може піднятися на 6 кілометрів та триматися в повітрі до 46 хвилин. Вірогідність втратити саме цей квадрокоптер при втраті зв'язку з супутниками менше. Тому він, я думаю, довше нам послужить, ніж будь-який інший квадрокоптер. Ну, технічні характеристики саме такі у нього, що ним легше управляти і він краще працює саме при втраті зв'язку з супутниками. Квадрокоптер стане у пригоді на Бахмутському напрямку. Це нині чи не найгарячіший фронт для наших військових. Ми провели дуже потужну таку ярмарку, знайшли донаторів, які здонатили такі потужні суми. І сьогодні ми передаємо на Донецький напрямок одній з військових частин цю пташку, яку чекаємо якомога швидше повернення додому. Вважаємо, щоб цей Mavic боронив кордони Дніпропетровщини та Донецької області, прикривав небо і захищав хлопців. До сучасного дрона передали спеціальні акумулятори та картки пам'яті. Поклали невеликі сувеніри. Їх власноруч виготовили діти однієї зі шкіл Дніпра. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.